Після спорту я залишусь голий жопою. А взагалі матюкатися можна? Звісно. Окей. Ну я же не лох. Мені 13, я отакий. Тен. Я думаю, що я бог. І мені пише русський тип. А він мені там раз по башки, я отакий стою. Такий у мене морда була пухла. Хай болю з лицом пригне. Опа. Ну тут навіть пояснювати не треба. Ну типи виігрують абсолютно все. Що, в шоу «Холостяк»? Го? Ну я в трусах, і він в трусах. Для мене це жорсткий кайф. Це точно не для мене. Я міг зловити зірочку і поборотися за медаль на Олімпійських іграх. Нерухомість, крипта. Найважливіший стартап – це плавки. Коли ти спілкуєшся українською мовою, ти наче дійсно з села приїхав. Всі на мене отак кажуть, у нього в руках 100 баксів. Що? Все? Мам, звільняйся з роботи. Тут новий кормілець. Мама плаче, сестра плаче. Ти найкращий. Іди поубирай говно за собаками. Півроку був кваша. Потужний. Я думав, він тобі 100 грам нальє. Ну тут уже пахне зрадою. Олексію, як, коли і де ти почав займатися стрибками у воду? Почав займатися стрибками в воду в Миколаєві в віці 4 років. Як? Спочатку пішов на плавання, і вже тренер по плаванню сказав мені, ну давай спробуй стрибки в воду. Напевно, тобі цей вид спорту більше сподобається, тому що, ну як я розумію, я там на плаванні намагався пострибати, ну бачив тумбочку, з неї стрибав якось, ну не знаю. От і вона мене передала в руки мого першого тренера Тетяни Славни. Ага. Да, і отак я почав, да. Через тумбочку. Якось так. Цікаво. То був 2010 рік. 2000, да, десь так, приблизно, 2009-2010. А інші види спорту ти пробував? Да, пробував. Які? Займався карате. І ще перед... До стрибків? До стрибків і до плавання. Позаймався приблизно тиждень. Ну, я там себе поводив неадекватно абсолютно. Типу, я пам'ятаю, я чіплявся до ніг інших людей. Ну, типу, я це просто... Лупцював всіх? Да, лупцював, там, кричав, бігав, ну, таке. Тобто це не серйозно. Плавання теж було не серйозно, а от стрибки в воду я прям відразу закохався і почав займатися нормально. Розкажи про свої перші дитячі спогади у стрибках у воду. Дитячі. Ну, перші спогади у мене починаються з Миколаєва. Я пам'ятаю, як я після тренувань приїжджав додому. У мене приватний будинок в Миколаєві, там стоїть батут. Я після тренувань приїжджав додому, стрибав на батуті, уявляв, що це типу, трамплін, вишка, як я зараз приїду. Тобто я був дійсно закоханий. Ну, зараз мені подобається, але тоді я прям фанатично до цього ставився і приїжджав оце тільки з тренування, одразу на батут, пригаю там по 3-4 години додаткових. І завжди якось оце у мене відклалось в пам'яті. Розкажи про свої перші змагання, в яких ти прийняв участь. Перші змагання, в яких я прийняв участь, це був чемпіонат України в Харкові серед вікових груп, там, починаючи з Є, там, це, щось таке, у будь-якому випадку. Я приїхав на чемпіонат, пішов стрибати на батуті, тоді Тетяна Славна, мій перший тренер, вона зі мною не поїхала. І стрибаючи на батуті, я зламав руку на перших своїх змаганнях. Да. От, зламав руку. І перед змаганнями чи під час? Тобто ти навіть не встиг відзмагатися? Не встиг виступити, нічого, не встиг, да. Зламав руку, мене забрала мама з Харкова, приїхала. І я приїхав без медалі, але з гіпсом і зломаною рукою вже в Миколаїв. Да. Ти ще був і в Луганську на змаганнях, пам'ятаєш? В Луганську, це вже було після цього інциденту. Як тобі басейн в Луганську? Луганську, чесно кажучи, да, так чесно жахливий. Да, такий є. Там такий коврик по басейну, що ходить боляче. Трава колюча така, знаєте. Знаю, прекрасно знаю. Да, холодно. Алексей, я тебя поздравляю с первым местом. Спасибо. Как ты оцениваешь свое выступление? Ну, так себе. Так себе? А что, какие-то прыжки не понравились тебе? Какие? Полтора вперед. Не понравился прыжок, да? Хочу пробовать сюда. Понятно. А переживал ты или нет? Да. Переживал? Хотел быть первым? Да. Но у тебя получилось? Ну, молодец. Скажи, будь ласка, чи є хоч хтось з твоїх друзів дитинства, саме дитинства, хто теж досяг хоча б певних якихось успіхів на сьогодні? Сьогодні тобі 19 років. Ну, прям, щоб успіхів таких, як я думаю, немає. Можливо, є люди, які досягли успіхів, не таких великих в інших сферах, не в сфері спорту, але таких не знаю, не знаю.
Розкажи про свій перший найбільший успіх в спорті. Перший найбільший успіх – це чемпіонат Європи. Ну, для мене він прям так відкарбувався в пам'яті, тому що я отримав там золоту нагороду. Це ти маєш на увазі 19-й рік? Да, 19-й рік для мене став таким найуспішнішим, найпотужнішим в моїй спортивній кар'єрі. Ну, справді, типу, я на той час став наймолодшим чемпіоном Європи зі стрибків у воду. Ну, не на той час, а я і зараз. В історії? В історії стрибків у воду. Цей рекорд зараз належить мені. Ну і що, я пам'ятаю, як я готувався, як я не вірив, насправді, ну, чесно кажучи, я не вірив в те, що таке взагалі можливо, що таке може трапитись, бо приїхали дійсно там вже досвідчені, талановиті спортсмени, в яких за спиною величезний багаж здобутків, медалей і досвіду. Ну, типу, я не вірив в те, що це дійсно можливо. Але якось спочатку в попередніх змаганнях я переміг. Це навпаки на мене тиснуло в фіналі, тому що я думаю, ну все, якщо я переміг в попередніх змаганнях, То в фіналі точно в фіналі нічого вже не да? буде. Ну, не можу я 2 рази поспіль хорошо так відстрибати. Але вийшов фінал, перший стрибок гарно, другий, третій. Думаю, та ні, ну не можу. А у мене програма була побудована таким чином, що перші 4 стрибки були найскладнішими. І я розумів, що якщо я їх хоч час хорошо зроблю, то 5-й, 6-й стрибок, останні 2, Ізі. уже, да, ну я типу був в них більш впевнений. І якось я оце пам'ятаю, що ключовим моментом був стрибок 207, 3,5 оберти назад. Я його тільки нещодавно стрибнув і дуже часто помилявся і на тренуваннях, і на змаганнях. І я його стрибаю так на 8 балів, ну гарно, гарно. І розумію, що, Ти тоді все стрибнув дуже гарно. 8-9 а потім, сюди було. і я пам'ятаю, я вже стою, думаю, ну не може бути. Тобто я до кінця себе, свій моральний і психологічний стан, я пам'ятаю, що я отак намагався взагалі ні про що не думати. Бо я розумів, що якщо я зараз почну думати про медаль, про те, що а вдруг я виграю, я відразу, типу, впаду. Ну, умовно, я маю на увазі, що наступний стрибок буде поганим. Тобто я себе налаштовував таким чином, що я взагалі намагався не думати. Типу, зайшов, зробив стрибок і все. А вже потім, коли я роблю останній стрибок, вилажу, дивлюсь, це такі емоції, я не знаю, у мене більше ніколи. Розкажи більше про ці емоції. Саме після входу в воду ти вже зрозумів, так? Да. Ти в воді почав посміхатися, напевно, так? Я отак стрибаю, останній стрибок. Ну, я вже приблизно розумів, що я всі стрибки гарно пройшовся. Я зробив на 9, на 9,5 балів. Тобто нічого завалених стрибків у мене не було. Я вже роблю останній стрибок, розумію, що зараз у будь-якому випадку навіть топ-2, топ-3 – це гарний результат. Я вже з посмішкою вилажу, бо для мене це супер вдалий виступ. Я вилажу вже з посмішкою на обличчі, дивлюсь на екран, я перший. Я взагалі, в мене такі емоції, думаю, what the fuck, як це взагалі можливо? Ну, я згадую цей час, насправді було дуже круто. У мене ще після цих змагань впродовж, напевно, тижня, десь так, впродовж... Ейфорія. Я думаю, що я Бог. Серйозно. У мене на цьому етапі могла з'явитися корона. Ну, як я зараз на це дивлюсь, я міг зловити зірочку і забити на все болт, в принципі. Але завдяки батькам я, думаю, не зловив і зараз працюю, ставлюсь відповідально до тренувань, працюю ще більше і розумію, що на цьому взагалі зупинятися не можна. Після того, як я переміг, мене всі привітали, всі, хто фізично знаходились в басейні, всі привітали, тренер, сестра, мама там теж була, всі привітали, мама плаче, сестра плаче. Дуже класні емоції, і дзвонить мені тато. Дзвінок від тата. Думаю, зараз він мені розкаже, який я жорсткий, який я крутий. А у мене тато такий, він дуже стриманий і впродовж всієї моєї кар'єри він ніколи мене сильно не хвалив. Молодець. Ще переважно я йому хвастаюсь, кажу, тато, я стрибнув новий стрибок. Він каже, я в твоєму віці на сальто більше крутив. Щось такого. Понятно, що він в шутку, і потім каже, молодець. Все. Таких прям, що, ого, я тобою пишаюсь, синочок, ти лучший, такого ніколи немає. Я ж думаю, може він хоча б зараз, коли я вже досяг такого успіху, може він зараз скаже, Льох, ти супер, я тобою пишаюсь, ти найкращий.
Ну, беру телефон, беру слухавку і чую від нього слова «Хорошо отработал». Я думаю, ну, понятно, ну, як завжди, сценарій, типу. Думаю, як хорошо отработал, якщо я ідеально отработал. Типу, я зробив щось неможливе, я в це сам не можу повірити. Ну, коротше, зараз я дивлюсь на це, розумію, для чого це було зроблено. Для того, щоб тебе змотивувати на наступний. Да, щоб у мене не виросла корона, щоб я не почав займатися херньою після цього. Да. Тобто, і це, в принципі, спрацювало. Потім в мене ще приблизно десь тиждень була така ейфорія. Я вважав, що я Бог, реально. Ну, типу, до мене в Миколаїв, ну, в хату, я не пам'ятаю, який був день, ну, коротше, приїхало відразу одночасно 7 різних телеканалів. Там Новий канал, 1+1. Миколаїв. В Миколаїв. Ну, тобто всі от такі топові, вони були у мене вдома. Ну і як? Я ж на це реагую так, як і всі б реагували. Для мене це успіх. Ну, тобто, я розумію, що от і новий, я їх по телеку бачу, а тут вони у мене вдома, у мене чогось інтерв'ю беруть. Ну, типу, я ж розумію, що да, ну, вроді 2+2, ось успіх. Ну, наче я успішна людина. Але тато з мамою намагались мене, знаєте, поставити, приземліть трохи. Тобто казали, Льох, іди поубирай говно за собаками, покоси траву, позбирай гнилі яблука. Це ж класика. Да, викинь щось на компост, сходи то, зроби все, принеси, подай і так далі. І тобто це мене, знаєте, трохи так припустило. І я почав далі тренуватися, почав далі ускладнюватись і розвиватися у цьому напрямку. От. Повертаючись до басейна тієї миті, ти, в принципі, зі всіх суперників мав тільки француза Бенджаміна. Що він тобі сказав? Я так, чесно кажучи, не пам'ятаю. Я 100% впевнений, що він мене привітав. Ну і все сказав, що там, може, по голові погладив, сказав красавчик. Наскільки великою виросла корона і скільки вона трималася після того успіху? Корона у мене ще була, я думаю, протягом майже року, десь так. Тобто вона була, її постійно і тренери, і батьки збивали. Да. Але, ну, блін, це, як на мене, це так і мало бути. Ну, типу, як на це реагувати? Це очікувано. Да, це очікувано. Просто правильно, що батьки і тренери не дали цій короні завадити іншим, ну, там, майбутнім успіхам. Наші відео дивляться зовсім мало глядачів з підпискою. Треба це виправляти. Друзі, саме зараз підпишіться на цей канал. Вам це нічого не коштує, а нашій команді дуже приємно. І плюс вам в карму. Всім подякую. Йдемо далі. Перший твій чемпіонат світу. Пам'ятаєш? Да, Південна Корея. да, теж. 2 четвертих місця. Клас. Як тобі? Ну, Емоції. це ж було перед чемпіонатом Перед Європи. Європою. У мене ж ще до чемпіонату Європи таке було ставлення трошечки. Ну, зараз розкажу. От. Гванджу, чемпіонат світу серед дорослих. Я малий, ну, типу, я розумію, що там дійсно у мене шансів майже немає. Дай Бог попасти в фінал. Тобто у мене стояла задача, яку переді мною поставив мій тренер, що, типу, Льох, тобі треба попасти в фінал. Все. Тобто від тебе більше нічого не треба. І то, попасти в фінал – це вже прям Це вже ідеально. Це успіх і більше не треба. От, ну я ж виступаю в попередніх змаганнях гарно, там на 7 місце. Виступаю в півфіналі гарно. Ну, а коли гарно виступаєш, це на тебе тисне в майбутньому, тому що ти розумієш, що, блін, ти гарно виступив, ну не можеш ти там 2 рази підряд, 2 рази поспіль показати гарний виступ. Ну, я в фінал заходжу. Ну, в півфіналі попав в фінал, уже все, уже... Це ти за індивідуал чи синхрон? За індивідуал. Попав в фінал, і в фіналі виходжу. Перший стрибок, пам'ятаю, як зараз. Роблю, вилажу і чую 10, типу, 10, 10. А для мене, я малий, ну коли ти маленький, для тебе все x10. Ці емоції, вони в 10 разів приємніше, класні, ну дійсно ейфорія. То було 407, да? Ні, Чи 107 107 Б. 3,5 брати вперед. У мене Да. був перший стрибок, і я пам'ятаю, я вилажу. А ну мені страшно, розумієте? Ну, типу, як і зараз, але раніше було
набагато більше страшніше виступати, і кращі емоції я отримував на виході. Тобто я стрибаю, вилажу, чую, де тен, мені всі там кричать, а корейці вони взагалі скажені, там їх цілі трибуни, 2000 людей. Я пам'ятаю, було дуже багато людей. Забито все було. Все забито було, мені всі кричать, всі оруть. Уже визивають іншого спортсмена, а мені до сих пір аплодують. Я після першого стрибка вже відчував, нібито я переміг на змаганнях. Ну і плюс малий, мене підтримувала публіка, бо всі дядьки по 20 років, там, по 20, ну хтось 25, хтось 27. Мені 13, я отакий, 1,40 м, там може 1,50 м. Такий у мене морда була пухла. Ти, я пам'ятаю, з'їв тоді перед змаганнями 2 чи 3 хот-дога, пам'ятаєш? Да. А я взагалі, ну типу, у мене відповідальності, і я не розумів, що це. Я приходжу в басейн, ну мені захотілося поїсти, ну все, я їм. Ну, типу, я бачу хот-доги лежать, ну поїв хот-догів, все, випив Було кафе. смачно? Да, було смачно. І мене взагалі не бентежило те, що в мене там чемпіонат світу чи щось. Ну я хочу їсти, все, дитина хоче їсти. Ну, тобто, поводив себе як звичайна дитина. Да. Дуже органічно. Да, і все, ну, там посів 4-те місце в індивідуалі і 4-те місце в синхроні. Да. Після цього до мене прийшов перший раз в Миколаєві канал, не пам'ятаю, Інтер чи щось таке, знімали про мене цей. Це між чемпіоном світу і Європою. Да, і між чемпіонатом світу і Європою. Ну, я ж на Європі думав, що вже такого результату точно не буде. А тут ти виграєш Європу. Тут іще Європа. Тобто для мене це був такий один із найуспішніших років за всю мою спортивну кар'єру. 100%. Ну, саме яскравий, то безумовно. Да, 100%. Навіть не знаю, що може бути яскравіше. Можливо, коли ти виграєш олімпійське золото. Да. Перший твій успіх на світовій арені. Пам'ятаєш його? Я маю на увазі на світовій арені, коли ти першу медаль свою. На чемпіонаті світу медаль. Чемпіонат світу в Будапешті. Там я з Сонією посів 2-ге місце в міксті. Мікс – це стрибки мальчик-дівчинка. Для глядачів поясню. То була твоя перша медаль на дорослому мундіалі, чемпіонату світу. Ну, чесно кажучи, я не сильно прям цим пишався, тому що для мене мікс – це щось таке другорядне. Ну, типу, для мене це не основа. Я більше фокусуюсь на індивідуалі і на синхронних стрибках, тому що це олімпійські види програми. Мікс – це не олімпійський, на Олімпійських іграх немає такого виду програми. Тож, ну, звісно, прикольно, але ну, якщо порівнювати емоції, які я отримав там з емоціями, які я отримав під час чемпіонату Європи в 2019 році, то це взагалі, типу, навіть не близько. Окей, перша медаль в олімпійських видах. Синхрон з Кирилом Болюхом. Да, оце вже було поприємніше. Ми посіли тоді 2-ге місце. Для мене це вже рівень, ну розумієте, там 2-ге місце на чемпіонаті світу з 10-метрової вишки в синхроні – це те саме, що 2-ге місце на Олімпійських іграх, по факту. Бо спортсмени ті самі, абсолютно ті самі. І для мене це вже був показник того, що от я можу на Олімпійських іграх. У мене мрія з самого дитинства – це стати олімпійським чемпіоном. І для мене це такий щелчок, я розумію, опа, а тут я вже можу дійсно поборотися за медаль на Олімпійських іграх. І тоді я, звісно, був теж вражений, але все одно порівнювати з тими емоціями, то мімо трохи. Про твоїх партнерів у синхронних стрибках. Олег Сербін, Кирило Болюх і зараз Марк Гриценко. Чи поки що не зрозуміло? Ну, поки що не зрозуміло, але, скоріш за все, ну, там, можливо, будемо чередуватись, мінятись. Добре, розкажи про них і про відмінність роботи з кожним з них. Олег Сербін. Почнемо з самого початку. Це хлопець, з яким я стрибав ще, коли мені було 13 років. З ним я посів 2-ге місце на дорослому чемпіонаті Європи в Києві і 4-те місце на чемпіонаті світу в Гванчжоу. Мені було абсолютно приємно з ним працювати, тобто він мене підтримував, він мене вітав, допомагав, там якось розказував, як треба, як не треба. Ну, хоча, типу, ну, загалом такі, знаєте, дружні абсолютно відносини. І ми розуміли один одного, шуткували. Понятно, що 4 роки різниці давали про себе знати. Він якісь мої шуточки ідіотські не викупав. І це 4 роки не коли тобі 25 і 29, Да. а коли тобі 13
І 18, Да, да? ну, да, ну 17, Ну, там, да, 17. Да, тобто була відчутна ця різниця, я інколи побоювався, знаєте, щось ляпнуть не те там. Ну я не міг його умовно послати. Болюха я можу. Ну ми один одного в шутку. Типу, я не кажу, що це булінг. Сербін і Болюх. Да, Сербін і Болюх. Ну, дивіться, потім я змінив, ну як я змінив? Тренерським складом було прийнято рішення про зміну мого партнера в синхронних стрибках. Це рішення було прийняте через те, що Олег не вдосконалювався, він стояв на одному місці і не вдосконалював стрибки, він не хотів стрибати нових стрибків. 4,5. Так, начебто 4,5 оберти вперед. Він не стрибає. Ну і в принципі він дійсно, я не бачив, щоб він стрибав, але, скажімо, не ідеальні варіанти. А якщо порівнювати з ким краще, то результат я спортсмен, мені найважливіше це результат. Тобто я дивлюсь в першу чергу на результат, а не на людину, з якою я працюю. Тому що якщо, умовно, результат буде кращий з Гриценка, ніж з Болюхом, звичайно, я буду про з Гриценка. Ну і це логічно. Це логічно. Ну, тобто це спорт, і Болюх це розуміє. Він не буде сприймати це як зраду тотальну. Він просто скаже, мені треба вдосконалюватись. Тобто це має стати поштовхом для Болюха, щоб він вдосконалювався, стрибав нові стрибки і так далі. І так само для мене. Мене ж теж можуть в будь-який момент сказати Льох. І там, хай Болюх з Грицом пригає. Наприклад, якщо я взагалі нічого не буду. І я це розумію. І це мене підштовхує до плідних тренувань. Я тренуюсь. Типу, я це абсолютно викупаю і роблю все можливе, щоб я був людиною, до якої підбирали синхронних партнерів, а не мене кудись впихували. Про твоїх основних суперників на світовій арені. Кого вважаєш найголовнішим і чому? Китайці. Ну тут навіть пояснювати не треба. Ну, типи виігрують абсолютно все. Тобто, китайці, а якщо вже дивитись спортсмени, з якими, от знаєте, я плюс-мінус на одному рівні, китайці на рівень вище, поки що. Я обов'язково досягну їхнього рівня і буду змагатися з ними на одному рівні. Але поки що вони дійсно на рівень вище, на рівень, на 2 рівні. Тобто їх дуже багато, їх міняють і їх дохіра, правда. А от спортсмени, з якими я дійсно конкурую, це британці, мексикоси, японець, це в індивідуалі, і хто ще, канадці. Да, десь так. Ну і в принципі все. Да? Малазієць ще є. Таке питання про тренерів. Перший тренер то Тетяна Вячеславовна Погребна. Хто тебе тренує зараз і які спеціалісти з тобою працюють? Хто тобі реально з них допомагає? Як тобі взагалі працюється з ними? З приводу тренерів, зі мною працює величезний тренерський склад, починаючи з масажистів, закінчуючи інтерв'юєром, тренером по ОФП. Да. Ну, звичайно, є особистий тренер Тамара Володимирівна. Вона відповідальна за стрибки, вона пише мені план підготовки до змагань. Тобто вона приблизно 80% віддає. Далі йдуть, як на мене, десь 80% це робота Тамари Володимирівни. Dалі хореограф. Тренер, це Лонжа, там мене тримає, інший тренер, ОФП, СФП, ОФП, так. ОФП – це загальна фізична... ЗФП на українському. Так, ЗФП. ЗФП – це загальна фізична підготовка, подкачка, щоб народу понятно було. Психолог є в команді також. Я, чесно кажучи, не часто користуюсь, але були такі випадки, коли дійсно допомагало. І це добре, що я їм часто не користуюсь, але коли є якась нужда, я відразу можу подзвонити, вона мені розкаже, що і як робити, щоб не хвилюватись, або щоб нормально підготуватись до змагань і так далі. А так зі мною працює, може я, когось забув зараз, не хочу нікого образити, більше 5 людей точно. 5 десь. Ти повністю перейшов на українську після початку повномасштабної. І також... Не відразу. Не відразу, окей. Але тим паче ти і от зі мною, коли тренуєшся, і в житті, я не чув від тебе російської вже, не знаю, рік точно, а можливо 2, можливо під 3 роки. Десь так, да? Ні, менше. Рік точно.
Ні, менше. Ні? Ну, Мені майже так рік. здавалося. Уже майже. Уже рік. майже рік. Майже рік, да, думаю. Да, перейшов на українську мову. Наскільки складно тобі це дається? Ну, складно. Просто зараз моє оточення переважно спілкується російською мовою. І як би я не випригував з трусов, не спілкувався українською мовою, все одно російські слова відкарбовуються в пам'яті, і потім їх хочеться використовувати в своєму спілкуванні. На жаль. Типу, я намагаюсь, реально, я займаюсь в збірній команді лагідною українізацією, поки що лагідною, скоро буде Потім жорстко. ти будеш Буду нелагідний. Ну, кстати, Болюх зі мною спілкується Ну, українською. це файно. І... Ксюша Бочик спілкується українською. Да, Ксюша Бочик. Діана Шевченко. Да. У нас вже Та багато хто. це дійсно, якщо ти живеш в Україні, ти маєш спілкуватися українською мовою. Тим паче, знаєте, там на роботі і так далі. Принаймні, да, знати і використовувати там, де до тебе українською Да, звертаються. да. Якщо ти там з сім'єю, і то бажано, на мою думку, взагалі. Ну, В тебе мама українською Так, спілкується? зі мною спілкується українською мовою. Я ж перед тим, як переїхати в Київ, я переважно спілкувався, у мене був суржик, але загалом ми спілкувалися українською мовою. Серйозно? Ну так, у нас в сім'ї була така, ну, суржик. 60% десь українською точно було. 60-70. От. А потім, коли я переїхав в Київ, то українська мова це була крінж, типу колхоз, село. І, ну, типу, я коли спілкувався українською з пацанами дорослими, вони, типу, на мене так, ну, типу, що за... Ну, це був такий стереотип, і я теж з Луганська, в нас взагалі українською ніхто. Та і мені, воно, знаєте, я пам'ятаю, що раніше думав, що коли ти спілкуєшся українською мовою, ти наче дійсно з села приїхав. У мене навіть таке було. Я вже коли був 2021 рік, я зустрівся з другом, мого друга, який спілкувався виключно українською. То мені було смішно, і це звучало як колхоз. Тобто настільки була жорстка русифікація, що, ну, дійсно, я сприймав українську мову як якийсь колхоз, село. От у мене такий був стереотип. Я не знаю, чому він так склався. Я думаю, це все в комплексі, що, типу, вся збірна команда спілкувалася російською мовою. Без винятків. Не було жодної людини, ну, тільки чуваки зі Львова приїжджали, і от вони спілкувалися українською. Да. А зараз, я коли перейшов на українську мову, мені навпаки крінжово слухати російськомовних типів. Типу, особливо чуваків, які живуть в Україні, спілкуються російською. Виключно. Навіть якщо ти спілкуєшся, у тебе суржик, я ще таке я поважаю, бо це, знаєте, шлях. Намагання спілкуватися українською. Це, тобто, якась дія у напрямку українізації. А люди, які взагалі нічого не роблять, ну, мені, не знаю, якось уже стало крінжово з таких людей. Не то, що я зараз на камеру намагаюсь, ну, дійсно, мені, не знаю. Ні, це правда. Це теж, гарний ми погляд. маємо це робити. Так і має бути в Україні. Особливо в соцмережах. Якщо ми маємо YouTube. будувати країну майбутнього, звичайно, тільки так. Тобто тут треба брати себе в руки і переходити на українську мову. Англійська мова. Ти теж спілкуєшся доволі непогано. Я би сказав, найкраще в збірні. Ніхто за тебе не спілкується англійською. Як ти до цього дійшов і наскільки складно тобі її опановувати? Степ-бай-степ. Степ-бай-степ. Я до цього дійшов. Насправді, я вчив англійську мову, починаючи там з 1 класу. Ну, тобто, мене мама по репетиторам всюди, там, де могла втикнути, то я ходив до репетиторів. Але воно мені було, ну, не на часі точно. Ну, типу, мені було байдуже. Ну, нахіра мені та англійська мова? Я не розумів цього. Типу, раді галочки я щось робив, типу, але такого прагнення до того, щоб вивчити і англійську мову, в мене не було. А вже потім, в 2021 році, я думаю, я пообіцяв собі, якщо я не помиляюсь, якраз я на новий 2021 рік, я пообіцяв собі, що буду приділяти годину часу на вивчення кожного дня. Я коли обіцяю, я виконую. От. І я пообіцяв собі, що я приділятиму годину щодня на вивчення англійської мови. Байдуже як, але приділятиму. Тобто я міг 20 хвилин подивитися YouTube англійською, 20 хвилин повчити слова, поповторювати, 20, ну там заняття з репетитором у мене також були. Але переважно, ну і в школі теж. І я вже потім, ну спочатку було, знаєте, типу складно, не хотілося, а потім, коли вже ти бачиш якийсь прогрес, якісь успіхи, я міг і по 2 години на день приділяти. Тобто, бо я бачив, що дійсно це працює. Тобі стало в кайф, так? Мені стало в кайф якось далі вдосконалюватись.
і розвиватись у цьому напрямку. Ну і вже приблизно через рік такої, ну не прям важкої праці, година на день це не супер багато. От, то через рік я вже міг якось спілкуватися. Пам'ятаю, заходив в Discord. Типу, у мене не було людей, з якими я б спілкувався англійською мовою, окрім вас. Тобто, у нас, для глядачів пояснюю, я з Яриком спілкуюся англійською мовою під час тренувань зараз для того, щоб просто підтримувати рівень англійської мови і все. А раніше це була гарна практика, тобто мені її не вистачало. У нас тренування 2 рази на тиждень були, 2, чи 3, чи 2 рази. Ну, тобто, Зараз 3 стабільно. було маловато. То я заходив в Діскорді, знайшов сервера, на яких сидять такі самі люди, які хочуть вивчити англійську мову. О, це цікаво. Знайшов, я шукав в Ютубі, де знайти таких людей. І все, через Ютуб знайшов сервера в Діскорді. І там теж там навіть вони були сегментовані по рівням англійської мови. Ти міг зайти, поспілкуватися з людиною, якою B1, міг зайти на C1, ну і так далі. Це клас. Да. І тобто це В мені... Діскорді таке є. Да. Ну якщо пошукати, знаєте, якщо хочуть, головне, щоб було бажання. 100%. От, то я знайшов і все, і кожного дня майже там я приходив, заходив, бекав, мекав. Перший час, бо це було жорстко. Але, знаєте, хоча б я не знаю людину. Людина так само сидить, бекає, мекає. Ми вдвох бекаємо, мекаємо, але воно через час, так поступово, планомірно, ти починаєш, якісь у тебе слова вже автоматично з'являються, ну і так далі. Як і в тренуваннях. Да, 100%. Всюди треба поступово, степ-бай-степ, планомірно, нікуди не поспішати. Якщо робити все систематично, то результат обов'язково буде. Ну, на мою думку. Тобто головне, щоб була дисципліна. Всюди дисципліна – це найважливіше. 100%. Всюди. Ну, це 100%. Ти пам'ятаєш часи, коли Міністерство спорту назначило Квашу головним тренером? Так, звичайно. Розкажи про це. Як ти до цього поставився? Та, для мене це було максимально несподівано. Типу, він, по-перше, не міг стати головним тренером, тому що, щоб стати головним тренером, треба пропрацювати звичайним тренером 5 років, правильно? Да. Там невідповідність критеріям була. Так, була невідповідність критеріям. Тим паче, мені, як спортсмену, треба тренер, у якого вже є багаж знань, величезний досвід, якісь кейси. Ну, кейс я маю на увазі, там, спортсмен з медалями звідти. Тобто, щоб я міг довіритись цьому тренеру. Я знаю Іллю як нормального чувака. Тобто, я з ним спілкувався до того, як він пішов в тренери. Нормально, він мене підтримував на тренуваннях. Тобто, я до нього абсолютно лояльно ставився. Ну, після цього, я не знаю, на що він розраховував, але він, напевно, думав, що через оце просто лояльне до нього ставлення під час, як друзі, що, можливо, я до нього перейду там, чи щось. Ну, я не знаю, що він собі думав. Але, звичайно, я залишився з Тамарою Володимирівною, тому що... А він що, тобі пропонував щось таке? Ну, я знаю, що він визивав мене на збір Без в Тамари Берлін без Тамари Володимирівни. Ну, це, по факту, Крінж. пропозиція, типу, тренуватися з ним. Ну, як я це? Ну, да. От. Тобто, я просто не можу довіритись людині, в якої немає там цього результату, майбутнього, перспектив. У спортсменів короткий вік спортивний, стрибки в воду це там до 33 років максимум. Ну, бувають, звісно, але загалом це 30 років. 30 років – це такий середній вік, коли спортсмени закінчують. От, і у мене на той час мені було 16 років. Ну, звичайно, я хочу своє спортивне майбутнє бути з надійним тренером, який приведе мене до величезних результатів. Після десь півроку був де-факто Кваша, потім вже через рік де-юре, а де-факто через півроку став головним тренером Ілля Євгенович Целютін. Як тобі він як головний тренер? Відмінно, взагалі. Ну, типу, зараз він як тренер, реально топ, вишка. От, і я можу йому тут також довіряти як тренеру. Тобто, я бачу, що в нього є результати, я бачу, як прогресують його спортсмени, з якими він займається. Тобто, для мене це найважливіше. Коли я бачу, що у тренера є прогрес у вигляді спортсменів і їхніх досягнень, звичайно, я можу там покластись, дослухатись до його порад і так далі. Що скажеш про Лосова? Про Лосова – та потужний дядько. Ну так я скажу. Він мені допомагав багато. Чим? Як мінімум премії. Як мінімум фінансово він мене підтримував і
За це я дійсно дуже вдячний, тому що. А з приводу цього грант в лікошколу він мене подарував. О, ти ж навчався в лікошколі, а там навчання коштує щось біля на $1000 на місяць. Да, щось да, плюс-мінус. десь 1000 баксів. Скільки ти там років навчався? Я вчився весь 8 клас, з 8 по 11 повністю. 4 Тобто це, 8, да, 9, він мені 10, подарував 11. якісну, можна сказати, освіту. В якісному колективі теж. Це... Як тобі, до речі, лікошкола? Мені загалом, якщо дивитись з точки зору вчителів, там, харчування, всіх таких моментів, то ідеально. Звичайно, діти там вчаться на рівень вище за мене. Ну, в плані того, що не за їхніми здобутками, а типу у них там сім'ї потужніші набагато. От. І я себе відчував там трохи якось, ну, наче не в своїй тарілці, тому що ну, всі ходять там панти, тіпи, там, в кросовках. Ну, я приходжу, блін, у мене якісь кросовки там. Адік Найк. Да, ну щось таке, типу, за сестрою до нашої. Ну, тобто, у мене такий теж досвід був. Ну, приходжу нормально, ну, всі бачу, там, Луї Вітон, Гуч. Да, ну, тобто, ну, там у них були ще це панти, але вже в 11 класі. Ну, були і нормальні типи, і в 9, але, на жаль, типу, переважно всі намагалися якось цим похизуватись, попантуватися. Да, були нормальні, з якими я товаришував, і зараз товаришую, з кимось спілкуюсь. От, а були такі, типу, йоу. У всіх в школі були якісь крінжові історії, які вони пам'ятають. У мене такі були. Чи були в тебе такі? Та 100% були. Ну, хоча б одну розкажи. Просто розумієте, то, що мені реально крінжово, ну це на Ютубі взагалі, ой, Що? ну це взагалі, ну там жорстко. Ладно, розкажу історію, ну це Не саме крінжове. ну, да? саме крінжово точно. Ну, щось ось в 7 класі у нас був урок трудового навчання. Це я ще вчився в державній школі. Ну, я думаю, що випилять? Ну, і що випиляє 7-класник? Ну, от що б ви випиляли? Ну, напевно, я- те, що і ти. Ну так, да, я болт намалював, чертежі Серйозно? начертив болт. От, випиляв його і ну, домалював все, що там треба, так, і здав трудовику. Кажу, тримайте, типу, він каже, а він болт. угорає, а йому смішно, типу, мені теж смішно. Він сміється, каже, 8 балів. Серйозно? Да, Та да. ти що? Да, ну типу, він отак посміявся, каже, 8. Записав в журнал 8 балів мені. Я думаю, ну все, клас, заходить зауч. Я стою з цим, блядь, оцим своїм цим творінням в руках. І вона мене бачить. І всі на мене отак кажуть, у нього в руках, типу, пішов. І оце починають. Він випиляв. І всі, весь клас на мене отак показуєш і сміється. А вона ж теж, ну їй треба якось на це відреагувати. Вона каже, так це ж ножниці. Я кажу, ну а що, я би ще міг, звісно, ножниці. дійсно. Кажу, звісно, ножниці. Вона каже, ну вона якось проігнорувала і все, нічого не зробила. Цікаво, офігеть. Ну така прикольна історія доволі. Да, весела. дуже цікаво. Я з собою взяв в готель, він у мене ще лежав. Серйозно? Да. З фанери, да, випив? Ну, та навіть Лобзиком з фанери. Да. Ну, то навіть мені було, напевно, це був 6 клас, скоріш за все. Найкоштовніший нематеріальний презент, який ти отримав? Ого, ну це, кстати, таке, я ніколи не задумався. Ну, напевно, знаєте, я не можу сказати найкоштовніший. Був такий презент, який мені запам'ятався найбільше від мого тата на день народження. Ну. Коротше, я думаю, не знаю, чули ви цю історію чи ні, мені було якраз 13 років і виконувалось 14. Ага, це вже ти чемпіон Європи. Так. Я ж думаю, так, що мені подарять? Ну, все одно, 14 років, наче ще повинні батьки подарунки дарувати. Я прокидаюсь, щось мене там мама привітала. Ну, я не пам'ятаю, що мама подарувала, але ідеально пам'ятаю, що мені подарував тато. Прокидаюсь, мене тато каже, синок, тобі 14 років, пішли зі мною. Я кажу, пішли. Він веде мене до холодильника, відкриває і дає мені 1,5 пепсі. Я кажу, що то? Він каже, ну подарунок. Я кажу, спасибо, ну і все. Я думав, він тобі 100 грам нальє, а то він тобі Ні, 1,5 просто пепсі. 1,5 пепсі дає мені. Я кажу, я йому кажу спасибо, але все одно, не питаючи, думаю, ну по-любому щось іще подарую.
Ну це ж не подарунок. Ніхера, полторушку. Серйозно? Да, більше нічого не подарував. Ну от. Ну і мені так запам'яталося, я всім пацанам розказую, Це всі краще, ніж сміються. нічого. Ну, да. Полторушка Ні, ну я Пепсі. маю на увазі, що, блін, ну це дійсно спогади. Я цією історією буду ділитись. Ну там, умовно, хтось мені подарував футболку. Ну і що мені футболку? А тут, типу, реальна історія, з якою Від можна батька посміятися. полторушка Пепсі. Да, полторуху Пепсі. Таке було. Чи зможеш ти поїхати виступати за іншу країну, якщо там, наприклад, буде жити твоя дружина? О, блін, ну це насправді складне питання. Ти зараз відповіш, а я тобі скажу потім, чому я це задав. Ну тут уже пахне зрадою якоюсь. Ну дивлячись, наскільки сильно я люблю цю дружину. Ну це дійсно складний вибір. І дивлячись, яка ситуація ще. Ну щас би я б, напевно, не поїхав. Ну щас взагалі не на часі. Ну, зараз так. То, напевно... Так, в 2014 році вчинив Бондар. Да, я знаю. Я зрозумів, що ви до цього питаєтесь. Ну, от мені цікаво, якщо б в тебе була дружина в умовній Така там, сама Болгарії. ситуація. І вона каже, приїжджай, будеш стрибати тут за Болгарію, взагалі, отлично, будеш себе чухати. Ну, Рядом я поруч б, зі я б мною. спершу 100% спробував домовитись, щоб вона переїхала. Типу, не щоб я за нею їхав, а вона до мене. Тобто я б зробив усе можливе, щоб вона приїхала в мою країну. Тому що, ну, по-перше, я більш прив'язаний до цієї країни, ніж вона до що вона там, ну, себе, типу. Ну, може вона... Дивлячись, яка дружина. Да, ну, 100%, але ну, тут дійсно складне питання. Скільки заробляє на рік або на місяць стрибун воду твого класу? Ви розумієте, у всіх спортсменів різні результати. Тобто, ну, з трибун мого класу я можу один рік відзмагатись на гарні результати і заробити хорошу суму грошей. Один рік можу залишитися тільки з зарплатою. Тобто, дуже величезна частина – це Хороші гроші то скільки? хороші гроші. Та я не знаю, ну я не хочу казати на камеру. Я про фінанси, я ж кажу, я сильно про фінанси не спілкуюсь поки що. Ну, у вас і зарплата нормальна, ставка, да? Да, хороша. Ну, мені вистачає. Мені, тобто, зарплатні мені з головою вистачає. Звичайно, я намагаюся там відповідально ставитись до грошей, до фінансів. Я намагаюся відкладати більше 50%. Ну, типу, інколи зараз у мене трошечки щось. То мені здавалося, ти маєш відкладати сильно більше. В тебе, ну я не знаю скільки, більше $1000 база на місяць, да? Я не знаю. Ти не знаєш, скільки ти Я заробляєш? не знаю. Чи ти не хочеш казати? Я запутався. В цих мільйонах так легко заплутатись. Я просто буду в відсотках казати, що я відкладав там 70-80%. Ну да, десь так. Тобто, у мене є харчування, у мене є проживання, мені все оплачують. Тебе забезпечує. Мене повністю забезпечують. Я не знаю, якщо я витрачаю кошти, я витрачаю на те, що приносить мені задоволення. А задоволення мені приносить тільки сходити поїсти в ресторані. І ну, це із таких, типу, то, що я можу робити в Києві. Умовно, я ще дуже люблю кататись на сноуборді. Обожнюю. Типу, я б на це витрачав більші кошти, звичайно, типу, бо для мене це жорсткий кайф. А от як, не знаю, у мене багато друзів полюбляють там купити собі шмотки. Ти особо не фанатієш. Ну, мені це не приносить величезного задоволення. Ну, типу, ну куплю я собі джинси. Ну, будуть у мене. Мене навпаки кумарить. У мене зараз, ну, може, 12 пар кросовок. Я ходжу в одних, тому що мені просто впадло піти в інший номер, взяти інші. І, ну, типу, понятно, якщо одні грязні, це не то, що я тут якісь понти Та ділаю. ні, тут взагалі. Да. Типу, ну мені просто, я від цього не відчуваю. Я не хожу як бомж, понятно було. Але ну, мені не приносить задоволення купівля речей і таке. Тим паче, що вдалося придбати з коштовного завдяки спорту? Електросамокат у мене є. Все. І айфон сестрі подарував. Я там думав, ну я згадую, от був Бондар, Межинський гірськовозов, да? Луганські стрибуни. Всі купували собі на 18 років машини. Тобто в Луганську це було прямо необхідно. Да, я знаю, що ти ходиш пішки на тренування, але в той час, я пам'ятаю, тільки 18 років всі це купували. понти. Для мене взагалі, ну це ж настільки тупо купувати машину. Ну, тобто, Ти собі машину, наприклад, не хочеш? я не хочу. Ну це, на мою думку, це абсолютно... Марнотратство. Да, марнотратство, ідеально сказали. Ну, марнотратство. Ти купуєш машину, вона відразу падає в ціні. Типу, ти по факту ще займатися, це геморой.
займаєшся ремонтом. Типу, постійно на заправку треба заїжджати. Ну, тобто на гроші на бензин. Ну, для мене це абсолютно Ще було куди їздити, ідіотсько. да? Да. І ще було б куди їздити. Ладно, якщо б у мене це, знаєте, купівля машини була, знаєте, необхідною для того, щоб навіть там комфортно там їздити, добиратись до роботи. Мені пішком, ну я пішком хожу, мені пішком іти 7 хвилин. Ну, яка машина? Навіть самокат не потрібен. Так навіть самокат не потрібен. Ну я, звісно, вже розлінився і їжджу на самокаті, да. А особливо там влітку. Самокат, до речі, скільки коштує? Самокат, Соточку? Та яка соточку? Полтішок? 40. 40 40 це, тисяч. до речі, нормальний самокат. Ні, у мене потужний, там 60 км. Ну я на ньому перестав їздити, бо ну, можна і вбитися, звісно. Ну так. А я не можу. Якщо він їде 60, я їду 60. Ну, тобто, у мене. Та дороги в нас не такі, блін, для самокатів, щоб 60 І я їздити. просто вирішив для себе їздити на цих орендованих. Розкажи про твої бізнеси та стартапи. В тебе є їх декілька, ти щось пробував вже. Чим і чому ти вирішив займатися, окрім спорту у свої 19? Ну, перший і основний, найважливіший стартап це плавки. 100%, тому що це мій бренд. Для мене це, ну, знаєте, частинка своєї діяльності, своєї спортивної кар'єри, просто свого бренду. Для мене ну, це дійсно важливо. Мені подобається, що у мене є там свої плавки, нам вдається їх продавати за кордон. Багато людей замовляють за кордон, хтось замовляє по Україні, і поки що розвиваємо цей бренд. У мене були ще інші стартапи в інших сферах, про які я не спілкуюсь. Я знаю, що в тебе був одяг. Да, був. Ну, типу, я просто не знаю. То ти так спробував, типа, аби спробувати, да? Ага, добре. Спробував би спробувати, да. Що ти думаєш, наприклад, в майбутньому розвивати? Чи є якісь інші сфери, які тобі подобаються? Нерухомість, крипта, там, я не знаю, морковку продавати на ринку, все що угодно. Ну, знаєте, я дивлюсь на це з точки зору, ну, тобто у мене отаке формується уявлення про бізнес. Найважливіше це, щоб те, чим ти займаєшся, тобі подобалось і приносило дохід. Це якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається. Якщо ти займаєшся вже тим, що тобі не сильно подобається, треба дивитись на те, щоб це було прибутково і максимально зменшувати геморой. Тому що треба жити життя, насолоджуватися їм, а не витрачати 100% свого часу на бізнес. Ну, це на мою думку. А ідеальний варіант, звичайно, це поєднувати якось те, що тобі подобається, якось це намагатися монетизувати. На даний момент для мене це YouTube, тобто медіа, розвиток. Є маса варіантів, як можна це монетизувати. Тобто, починаючи від плавок, закінчуючи курсами по фітнесу, я не знаю. Там, курсами. Ну, тобто, я як спортсмен, я як стрибун в воду, звичайно, розуміюсь на звичайній, загальній фізичній підготовці. Мені розписати курс по прокачки преса, там, це нехер делать, в принципі, да. Ну все, тобто, якщо є якась медійність, то, звичайно, її можна монетизувати. Головне подумати, як, і все зробити правильно. Розкажи, можливо, стисло про свою родину. Хто чим займається та який вплив вони мають на твої спортивні результати, зокрема, сьогодні? Займаються зараз? Чи взагалі? Ні, в контексті сьогоднішнього дня. В контексті сьогоднішнього Хто де що робить і як вони впливають на тебе як спортсмена? Мама працює за кордоном. Мама працює за кордоном в Норвегії. В неї буває різна робота. Ну, там знайшла підробіток, там знайшла підробіток. Що вона робить? Коли як? Я кажу, там починаючи від того, що може когось підвезти в аеропорт і закінчуючи, що може... Коротше, у неї дуже великий... А до цього тато зараз служить в Національній гвардії України. От він зараз служить і через це майже нічим не може займатися, тому що армія з'їдає майже весь його час. А до цього, до війни, вони займалися бізнесом. У нас був мебельний, він і зараз є, але зараз надзвичайно складно, тому що тато весь час в часті, у нього він витрачає весь свій час на армію
І через це дуже складно це якось поєднувати. От. Сестра? Сестра вчиться в університеті. Яку професію опановує? Зараз вона вчиться в НАУ, Опа. на стюардесу. О, та ти що, Ні, нормально. це вона так Вона вибрала. просто хоче подорожувати разом з тобою. Може, хоче мене супроводжувати в моїх подорожах, да. Супер. Ти вже заговорив трошки про свої соціальні мережі. Скажи, будь ласка, ось ти намагаєшся активно просувати, зокрема, свій телеграм-канал. В тебе дуже класно розкручена інста, в тебе є класний тікток і в тебе є ютуб. Ось, наскільки тобі це подобається і вдається? Вдається не сильно добре. Не то, що я, звичайно, не принижую себе якось. Інста і тікток нормально. Дивлячись все, знаєте, в порівнянні з кимось. Звичайно, що можна краще, набагато краще можна. От. Мені, як мінімум, це приносить задоволення. Тобто це така гарна можливість якось поєднувати оцей, про що я казав, бізнес і спорт. Тобто я займаюся спортом, і під час занять спортом я просто показую те, чим я займаюся, як я живу. Це гарна ідея для того, щоб якось розвивати свої медіа. От. І мені просто подобається ділитись тим, чим я займаюся. Розкажи про сучасні тренди, які залітають. Дивлячись свого досвіду, може стрельнути якийсь рандомний відос, типу, вообще, ти його так виложив, галіма якість, це, але він раз, 2 мільйони залетіло в тіктоці. Але якщо так брати, то, звичайно, розписувати правильно сценарій, там якось концентрувати увагу глядачів на початку. То, звичайно, треба спілкуватись про гроші, про якісь там травми, трабли, якісь скандали, наркотики. Щось таке, на що людям не байдуже. Чи не вважаєш ти частину контенту, якого ти публікуєш, доволі кринжовим, зокрема для більш дорослої аудиторії? Для більш дорослої аудиторії, мені здається, весь мій контент крінжовий. Типу, це не весь, але Частина. да, коли- там, де не стрибки в воду, то крінж. Я коли починав дивитись, зараз більш-менш вирівнялося вже, а десь рік тому я дивився, думаю, капець. Тобто це точно не для мене. Це TikTok якщо чи тобі 30+. Instagram? Це і частково в Ютубі, я, до речі, тобі відписував трохи за це. І TikTok, і Instagram, тому що в тебе там, я так розумію, більш плюс-мінус одне. Тут ще треба, по-перше, з приводу Ютубу. З приводу Ютубу я навіть зараз, передивлюючись свої відео, мені крінжово. Але у мене проблема не в тому, що я знімаю бред. Я просто неякісно знімаю. Типу, я погано спілкувався. Зараз я теж не ідеально спілкуюсь, і мені є ще куди рости. Але раніше у мене дуже були величезні проблеми просто з моїм спілкуванням. Я не міг зв'язати два слова. Зараз я над цим працюю. Тобто я кожного дня займаюсь і сподіваюся, що мені вдасться покращити результати в цьому напрямку. А вже, якщо ти покращуєш свої ораторські навички, ти, звичайно, стаєш більш цікавішим для аудиторії. Тобто ти можеш розповідати, гарно спілкуватись. Коли людина заходить на відос в Ютубі і чує, ми приїхали, і одне й те саме по кругу. такі відоси були? У мене такі були. Та і зараз є, понятно, крінж проскакує всюди. Але я над цим працюю. Головне, на мою думку, це розвиватись. Розвиватись всюди, тобто вдосконалюватись максимально, скільки це можливо. І, звичайно, воно потім покращиться 100%. А почав я це знімати, для мене це було, знаєте, у мене був страх, він і зараз, можливо, десь є, але був дуже величезний страх того, що мене там почнуть осуждати, що я, типу, такий клоун, фрік, чи що я не вмію спілкуватися, чи я там слово не так сказав, чи я якогось факту не знав. Тобто так, мені було за це дуже страшно, я не міг. Раніше, я пам'ятаю, я лежав, думаю, а може свій ютуб-канал зробити? Думаю, та ні, у мене серце отак б'ється. Тільки від думки, так? Так, від думки, дійсно, так і було. У мене настільки це була проблема, що я думаю, так, я же не лох,
І я, типу, от туди, де, знаєте, де страшно, що я розумів, що це перспектива. Я розумів, що страху точно не можна давати, взяти над собою верх. Тобто, і я почав знімати просто для того, щоб зрозуміти, що, більшості байдуже, правда, більшості байдуже. Типу, та й мені, навіть якщо мені хтось пише погані коментарі, я можу або взагалі не прочитати, або написав, і що мені це дає. Я розумію просто, куди мені треба рухатись. І буває беззмістовна критика, абсолютно просто, щоб написати. Буває критика, яка несе якийсь сенс, критика, з якої треба брати те, що тобі може допомогти в майбутньому. Коли тобі людина каже, от тут ти краще б ти тут так зробив, тут це сняв і це. А коли тобі кажуть, що фу, крінж, це що, і що, просто краще, взагалі, критику краще відсіювати, бо це негативні емоції, які впливають на твій настрій. А настрій має бути на висоті. Отак. А розкажи про своїх друзів. Чим ви займаєтесь у вільний час та як його плануєте проводити? З приводу друзів, то часто там кудись ходимо в ресторани поїсти. Це для нас така... Коротше, поїсти Це база. база, да, база. Ми приходимо в республіку часто. Ми живемо там поряд і приходимо в республіку. І у нас, такі, я не знаю, базові налаштування. Ми завжди ходимо, щоб щось подивитись, щось купити. Все одно, все зводиться до того, що ми приходимо в республіку, пішли похавати і вийшли з республіки. Бо наїлись, уже сил нема ходити. А прийшли так, що робити? Що робити? Поїсти. Пішли, поїли такі, все, вже по домам, розход. Отак. А звичайно, влітку, то ми там, коли є можливість, катались один раз на вейкбордах. Це по воді на вейкбордах. О, тобі сподобалось? Мені сподобалось. Мені подобається активний відпочинок. Але взимку в Україні я не знаю. І тим паче, коли у мене тренування, я приходжу виснажений, воно не на часі. А от ми були в Буковелі, то мені взагалі клас. Я обожнюю. Я кожного дня катався по 6 годин. По 6-7 годин, і я прям кайфував від цього. І ще з друзями, з кентами, посміятись десь. Взагалі клас. Отаке я б, звичайно, так відпочивав. Але, можливості немає. Тим паче я спортсмен, а моє здоров'я, всі травми, це впливає на мою кар'єру, звичайно. В тебе довгий час була дівчина. І ви розстались. Чому? Та це було спільне рішення, не знаю. Ти зараз не жалкуєш? Ні. Кстати, от після відносин не було жодного разу, щоб я такий, нахер я це зробив? Чи, може, не треба було? Не було взагалі. Мені друг один там казав, ми коли розсталися, я йому сказав, що так, ми розстались, все. Він каже, та чел, ти будеш через 2 тижні плакати, що нахера я це зробив, чи щось. Взагалі ні. Може не може 4 місяці. Це було перед Олімпіадою? А ні, після, не? Так, після Олімпіади, так. Це було, знаєте, в принципі, таке рішення обох, ніхто нікого сильно... І все ок, да? Так, наче все ок. Зараз нікого нема? А? Зараз нікого нема? Ні, зараз я холостяк. Холостяк. Так що, в шоу «Холостяк»? Я б не проти. Серйозно? Я за любий двіж. Прикольно. Якщо позовуть, я, звісно... Які в тебе ще є хобі, окрім сноубордінга? Трамбануться. Поїсти? Потрамбануться. Що ще? Взагалі, я ж анімешник жорсткий. Зараз я вже не так часто дивлюся аніме. Тобто раніше я міг дійсно прийти після тренування і подивитись 10 серій. Там One Piece. Я не знаю, анімешники шарять, що це за аніме. One Piece це там 1100 серій. Я повністю його подивився. І я дивився за все своє життя, подивився більше 50, напевно, різних аніме. Від 15 серій до 1100 серій. І мені це дуже подобалось, було цікаво. Зараз мені вже якось не сильно подобається. І зараз я намагаюся більше читати книжок. Якщо дивлюсь щось на Ютубі, то щоб це не марнувати час. Бо якось у мене так все складається, що я якщо займаюсь тим, що не приносить ніякої користі, я починаю себе за це карати. Начебто мені здається, що
От я зараз буду пінати, да, то потім після спорту я залишусь з голою жопою. Що до книжок, що ти читаєш? Зараз читаю «Стратегію Блакитного океану». Чули? Чув. Це по бізнесу. Тобі подобається? Ну, я себе більше змушую. Деякі моменти мені подобаються. Цікаво. А так ти розумієш, що тобі треба просто. Я просто розумію, що мені треба. Я читав, ну оце почав мені порекомендували почитати книжки, типу «Багатий папа, бідний папа». О, Я прочитав. Кіосакі. Да. В нього 4 книжки, є дуже прикольні. Ну, я раджу всі почитати. Я прочитав, і там супер корисної інфи немає. Але для початківців, ну як мені сказали, що типу прочитай це, хоча б тебе там десь змотивує. Ну, це класика. Ти зрозумів, да. Прочитав ще цю коротку історію людства. Це мені друг порадив, каже, просто прикольна книжка, прочитай для загального розвитку. Я її прочитав, бо там мені вона була цікава, в принципі. Найбагатша людина в Вавилоні. Ну це теж, типу, по факту майже така сама, як і багатий Ти тато, бідний читаєш, тато. це прикольно. Ну я намагаюсь, типу, багато. Типу, Тобто десяток книжок вже я не прочитав. намагаюсь випригувати прям з трусів і Ага. читати по 2 години на день, бо я викупаю, мені це не сильно подобається. Я читаю там починаю 15-40 хвилин на день, кожного дня. Типу, головне, от тут теж дисципліна, я себе дисципліную і кожного дня. Тобто воно вже з плином часу починає мені так само, як і англійський в свій час. Спочатку не подобалося, потім вже починає Зараз трошечки. ти впіймав волну. Ну, не прям, щоб я фанатію від книжок, але я себе змушую просто. Повернемось трошки до стрибків у воду. Топ-3 найкращих стрибунів або спортсменів у стрибках у воду саме зараз в Україні, Європі та світі. Давай з України В почнемо. Україні. Я на першому місці. Ну, це понятно. Це Ну, типу, об'єктивно. я маю на да, це об'єктивно, це досягнення і все. Друге місце Кирюха Болюх. Ну, в принципі, об'єктивно, типу, по досягненням, по медалям, то, напевно, Кирил Болюх. Третій. І третє Лескун, скоріш за все. Ну, от по Україні я, Болюх, Лескун. Добре. Європа. По Європі Британія входить до Європи, якщо що. хай буде Ноа Вільямс. Ну, по-любому, там тільки британці. нормально, да? Ноа Вільямс, Джекло і... В Парижі. І хто ще? Хто? Ну, серед дівчат. Оця Андрея. Все. Спіндаліні, да, теж. Це по Європі. В світі, понятно, я просто китайців, я не можу їхні нікнейми запам'ятати. Нікнейм. Лян Джунджі. Це я запам'ятав, бо це взагалі жорстко. Ну, давайте, хай буде активних. Вони просто ще часто змінюються. Ну, умовно, ті, які були на Олімпіаді останній. Ну, і Том Цао. Дейлі був на Олімпіаді, то він, напевно, в Європі найкращий. Да, ну Цао Юан, ну наче так. Ян Джіндже, Лян Джунджє і Хао Янг. Ян Хао. Ян Хао. Дівчат я взагалі не пам'ятаю. Ну я і цих... Куан Хончан. Це та, яка на чемпіонаті світу 3 стрибки поспіль на 10 балів виконала. Пам'ятаєш це? Я не Чи пам'ятаю. на Олімпіаді в Токіо? То було на Олімпіаді в Токіо. Вони так часто на 10 балів стрибають, що я вже не запам'ятовую їхні там досягнення. Окей, не будемо брати китайців. Давай 3 без китайців. Ну тут вже все важко стало. Ну Том Делі хай буде, ну якщо ви кажете так. То Том Делі, потім хай буде Рікута і Іно. Отак. Супер. Отак. Російські стрибуни після початку повномасштабної війни в Україні. Чи ви спілкуєтесь з ними, з кимось, хоч ти або хтось з команди, ти ж, напевно, зі всіма це обговорюєте. І що взагалі про них чутно? Про російських стрибунів я взагалі ніяк не спілкуюся. Не з ким. Абсолютно. Але нещодавно трапився інцидент. Я не розказував, це сьогодні трапилось. Коротше, я виставляв відео в TikTok, якесь, така тригерна тема на кшталт того, що як ви ставитесь до допуску російських спортсменів. Ну там і в відео було показано мою дирку в хаті. Типу, в хаті, в потолці у мене дирка. Як ви ставитесь до олімпійських, до допуску російських спортсменів на міжнародні змагання, там я показую в хаті дирку і, обличчя, знаєте. Там видно, що, понятно, негативно.
От. І мені пише, коротше, русський тіп. А цей тіп, оказується, він з України. Матвій Жиляєв. Я не знаю, ти пам'ятаєш? Знаю, звісно. От. З Харкова. Да, Ну, да. От він пам'ятаю. переїхав в Росію. І він стрибає з Росії? Да, да. І він мені написав, а я не знав, що це він взагалі. Типу, він постригся, ну я не впізнав. Типу. От, ну, в Україні я з ним нормально спілкувався, ну, типу, нормальний чел. Ну, він мені пише під відео «Cry about it». Типу, поплачте. Поплач над цим. Да, поплачте. Я думаю, ну, типа, нахера ти це пишеш? Ну, ти розумієш, в якому ти положенні зараз, і ти нахера. От. Так при чому, да, ну, і потім це перше. Потім йому відповідає мій фанат, каже, ну, видно, що у нього в Тіктоці є відео, як він стрибає. І мій фанат йому пише на це, що, типа, чел, сравни себе з Олексієм Середою, що, типу, у Олексія Середи там, він 2 рази побував на Олімпіаді, щось, у нього такі досягнення, а ти там по факту ніхера не виграв. І він пише на цей коментар, що, типу, я Середу виігрував на чемпіонаті України. Я думаю, чел, це було. А це реально було. Це було, так? Але, блін, я був в групі Д, Ага. і цим... А, він старший за тебе, так? Ні, він був теж в групі. Ми по групі Д виступали, він мене 1 раз виграв. Та дуже. Ну, у мене, ну, тобто, я, коли був малим, я виіграв майже все. Тобто, у мене було найгірший мій результат на змаганнях по Україні. Це я виступав на 3 снарядах, на 3 або на 4. І у мене було найгірший виступ – це 2 золота, 1 срібло. Оце був найгірший. Типу, або у мене все золото, або у мене 2 золота, 1 срібло. Ну, постійно так якось було. Десь я чуть-чуть напортачив. От і він же отак 1 мене раз виграв і пише мені про це. Я думаю, чел, ну що ти взагалі сравнюєш? Коли нам було там по 8-9 років, і що зараз? Ну, Повернемось трошки назад, коли тобі було 9 років, ти отримав свої перші призові гроші. Ти пам'ятаєш? да. Розкажи про це. Це було в Ахені, Німеччина. Перші мої взагалі такі міжнародні змагання. Це не був там чемпіонат Європи чи чемпіонат світу, але у них типу, такий бонус за найкращий стрибок за всі змагання. От. І якраз в той час я виконав найкращий стрибок серед усіх учасників, і мені якраз 50 євро дали. 2,5 вперед. Я не пам'ятаю, що саме, але ну, у мене був найбільша сума балів за 1 стрибок. І отримав 50 євро. То були перші твої в твоєму житті зароблені гроші, можна сказати. Да. Тож до цього нічого не було. Ну, да, до цього нічого не було. Ну, було прикольно. Типу, але я якось цього не усвідомлював. Я пам'ятаю вже потім, згодом, таке, що мені прям відкарбувалося, запам'яталося, це нас зібрав президент Луганської цієї федерації. Славік Кашовий. Да, Луганської федерації стрибків у воду. Нас зібрав президент Луганської федерації зі стрибків у воду. Ну і типу, я ж не знаю, мені ніхто нічого не сказав. А оказується, що він платив за нові стрибки гроші. Так, в нього є така. Він розуміється дуже гарно на стрибках у воду, і він це розумів важливість цього. Так, він намагався допомагати якось мотивувати спортсменів фінансово. От, то я ж пам'ятаю, я сиджу з другом, а на той час мені батьки давали там на збор, ну дай Бог, тоді вже чуть-чуть збільшили бюджет, давали мені там 400 гривень на збір, на місяць. На місяць? На місяць. До цього давали 100-200 на місяць. На місяць, виявляєте? Ну, тобі особливо не потрібні вони були, окрім купувати собі якісь солодощі, ну, це, да? Ну так на на це ж не вистачало. Ну, звичайно, розумієш, що на це давало. теж. Ну я зараз розумію, для чого це робилось. Вони це робили для того, щоб я вчився користувати і розумів цінність грошей. Тобто, ну для мене тоді я пам'ятаю, як я за 5 гривень, мені пропонували там за 5 гривень, я за 5 гривень міг все, що завгодно. Ти щось робив там за 5 Так, гривень? я розкажу зараз. Давай. Розкажу. Давай. Так, з приводу грошей, з приводу нагороди. Я сиджу з другом, з Тохою. Ну, там один чел у нас. Антон Антонів? Да, Антон Антонів, да. То я з ним сиджу разом. І мене викликають. Типу, я не очікував, а на той час я зробив 3 нових стрибки з 10-метрової вишки. Мене викликають і думаю, ніхера сі, типу, а що я? Дають конверт. Там нічого не написано на конверті. Ну і поки там далі продовжується собрання, я ж на ничку починаю дивитись, що мені дали. Дивлюсь,
так, ну швидко, щоб на мене не накричали, що я там не слухаю, а дивлюсь конверт. І отак достаю 100 баксів. Думаю, що? Типу, 100 баксів? Такі гроші, мені там 100 гривень дають на місяць, а тут 100 баксів за один день. Думаю, та ні, ну типу, це взагалі жорстко. Фантастика. Так реально, я Тохі показував Антоніву, він теж. Ну йому теж давали там, може, 600-700 на місяць. Він каже, що, типу, такого, ти ви що? Типу. Я таки щось далі сиджу, дивлюсь, думаю, може я щось пропустив? Ну, а там, типу, більше. Я побачив 100 баксів і 500 гривень лежало. Ага. 500 гривень був за стрибок з коефіцієнтом 3,0, я як зараз пам'ятаю, а 100 баксів з коефіцієнтом 3,2. Я побачив 100 баксів і 500 гривень. Ну так, бо я швидко, типу, так просто глазом глянув і все. Потім ще передивлюсь, опять же, сиджу поряд, дивлюсь, і ще 100 баксів. А я перевожу це в гривні. На той час це скільки? Ну, може, там 3 000 гривень було. Ну, 100 баксів. Там, чи 2 Менше, 2700. Там дуже Ну так, довго ну от тримався курс. щось таке. Типу. Я перевожу це в гривні, я не уявляю собі таких цифр. Ну, тобто для мене це... По 6 тисяч гривень разом було, так? Я рахую там 6 тисяч і 500. Думаю, вообще, я отак сижу, у мене серце колотиться. Я вже уявляю, як я дзвоню мамі, кажу їй, мам, звільняйся з роботи, нахер. Тут новий кормілець. Да, типу, я це собі все уявляю, думаю, прикинь, як мене тато, мама похвалять, типу, я просто, в мене ейфорія. Думаю, ну все, ну більше сюрпризів точно не буде. І я відкриваю, передивлюсь, а там ще 100. Я все, я вообще, у мене такі емоції, думаю, 300 баксів і 500 гривень? наче так, да, 300 баксів і 500 гривень. Для мене, ну блін, мені Скільки? 10 років? чи 11, чи 10 років. Для мене це от такі То гроші, це які... зараз офігенні Да, гроші да. для дитини, коли її Да. тратити, так? І я так це запам'ятав, мене так це змотивувало працювати далі. Бо я, знаєте, я просто навіть в цьому віці я навіть не дивився у бік фінансового якогось розвитку і фінансової складової взагалі. Тобто, а тут мені показали, що ось гроші. Що можна заробляти. Да. Типу, я ж стрибав, тому що мені просто подобалось. Ну, тобто, я взагалі, от просто мені подобалось, я обожнював стрибки в воду, все. А тут мені показують, я взагалі думаю, та ні, такого не буває. Позвонив мамі, там все, похвастався. Ну і все, це те, що запам'яталось. А раніше за 5 гривень питали, що я робив за 5 гривень. 3 години ночі ми живемо з старшаками. Вони, там, один чувак нас будить, каже, пацани, бийтесь. Ну, ми ж кажемо, та ні, починаємо казати, та ні. Зразу кажемо, ну не будете битись, будемо, типу, ми вас бити. Ми кажемо, ну окей, що робити? Це в кончедаспі? Да. Ну окей, а що реально ще робити? Там пацанам по 16 років, нам по 11-10. Кажемо, ну хорошо, типу. Вони там придумали жеребйовку, в шапку, типу, і ну, на листочках понаписували імена, ти там витягуєш, обираєш собі свого спарринг-партнера. От. Ну, у мене перший попався Кліміла, я не знаю, пам'ятаєте, ні? Клімко? І ставка, да. Конечно, І пам'ятаю. ставка була 6 гривень. Не 5, 6 гривень. На чемпіона? Да. Якщо ти перемагаєш, ти забираєш 6 гривень. Ну, для пацанів, понятно, це було просто, ну, як раді галочки, типу. Ну, понятно. Да. А для мене, я думаю, нічого, це шестерочку зараз. Це пачка сухариків, залутаю, типу. Так мені це дійсно, я пам'ятаю, що, знаєте, дало мотивації. Думаю, ну все, я Клімілу зараз точу. Я його порву на шматки, типу. От, ну, і що, я Клімілу переміг. Серйозно? Да, за 6. А хоча мені здавалося, А що я його не як ви переможу. билися? В перчатках? Ні, які перчатки? На голих руках, Та, кулаками, да. Серйозно? У мене навіть відео є. Та ти що? Я там в трусах, ну я Давай йому- кусочок опублікуємо. Ну я в трусах, і він в трусах. І так вам по 11 років. Ну, подумаю. Хорошо, я подумаю, але не факт. Ладно. Можливо, виложу до себе в телеграм-канал. Добре. Окей, Зрада. підписуйтесь на телеграм-канал Олексія Середи. Там дуже багато цікавого. А там дуже... І можливо, виложу цей фрагмент. І ви станете частиною братви, Братви, мого ком'юніті. ком'юніті. Да, І так. ну, і другою вже спарінг був з Паракою. Ілля Парака, це теж у нас тіп займався. Але він до стрибків в воду і навіть там чуть-чуть під час стрибків займався тайським боксом. Там 5 років до стрибків, тобто з самого дитинства. А був дрищом. Ну я думаю, ну дрищ і дрищ. Типу, я його Параку точно типу, виграю. А там ставка 25 гривень. Для мене це взагалі там... Да, 4 я пачки думаю, сухарів. Да. Я тоді раніше реально вимірював все в пачках сухариків. Хрустім, точно пам'ятаю. Думаю, да, для мене це взагалі там кеш такий залутать. Ну, от, а він же займався цим, так він мене так відлупцював. Ну я ж набігаю, якось отак руками махаю. Ну отак. Я бив оцією частиною. Тобто просто отак.
А він мені там раз по башки, я от такий стою, не розумію взагалі, що я ж вроді стараюсь, а не пробиваю. Ефекту нема. Ефекту ноль. Він мене там з ноги якось там проб'є. В ітогі я розплакався. Якось підвернув палець собі. Мінуснув сухарик. Ну, мінуснувся і грошей не отримав, і взагалі, коротше. Зрозуміло. Конкурс від YouSport. Знайди 5 слів впродовж цього відео, склади з них речення та напиши першим в коментарях до цього відео. Хто це зробить першим, отримує на свій рахунок 500 гривень. Бліц. Бліц бонус плюс. Я задаю питання, а тобі треба відповідати одразу, не думаючи довго. Ну, спробуємо. Ну, давай. Твої 3 цілі на найближчі роки. Олімпійські ігри, золота медаль, відкрити прибутковий бізнес і хай буде знайти дівчину. Угу. Що найбільше мотивує в житті? Гарні емоції. Що для тебе успіх? На це швидко відповідати. Теж щасливе життя, гарні емоції. Який найважливіший урок ти виніс з життя? Найважливіший урок. Що найважливіше бути людиною. Тобто бути таким, яким ти є. Отак. Якби ти міг змінити одну річ в світі, що б це було? Змінив би ставлення до стрибків у воду в світі, щоб цей спорт був більш популярним. А ну-ка, хоча б одну ідею назви. Як? Ну, як? Ви вже не питали. Я маю на увазі, щоб він був таким популярним, як футбол. Ну, хотіли. Ну, це було б класно. Ну, уявляєте, Конечно. я б вже був мільйонером. Ну це да. Да. Тебе б як мудрик Ну, підписав би контракт Ну, да. з не ФК і не БК, а з СК. Да. Ну, це те, що я Liquor Diving перше. School, там умовно, да? Нічого собі. Твій улюблений спосіб розслабитись. Поїсти з друзями в ресторані. Книга або фільм, які тебе найбільше вразили. Книг я прочитав небагато. Фільм. Можу серіал назвати. Фільм, ну я Давай, просто фільм. давай, не давай, дивлюсь. Мені сподобався Breaking Bad. Прям класно. Що робити українцю, якому 18-19 років? Залишатися в Україні. На що ти витратиш свій перший мільйон? Доларів. Доларів. Ну, не гривень. Інвестую, напевно, більшу частину в нерухомість. Як звати коня Путіна? Лавров. Ну це вже анекдоти пішли. Ну, не анекдоти, то просто таке питання. Коли і як закінчиться війна? З нашою перемогою 2020, хотілося б у 2025 році, дуже хотілося б. Ким ти будеш і де через 5 років? Через 5 років? Ну, олімпійським чемпіоном в Україні. Отак. Буду жити в Україні, будучи олімпійським чемпіоном. Друзі, конкурс. Олексію, що ти приніс для наших підписників? Я приніс пляшку прямо з Парижу 2024-го, з Олімпійських ігор. Супер. Яке в тебе буде запитання? Щоб отримати цю пляшку, вам необхідно назвати рік та місяць, коли я вперше зробив свій найскладніший стрибок. Друзі, пишіть в коментарях до цього відео свої варіанти відповіді. І хто напише першим найбільш правильну відповідь, або вгадає, можливо, там був навіть знаковий день, коли це сталося, той отримає пляшку з Олімпійських ігор з автографом Олексія Середи. Олексію, дуже дякую тобі за інтерв'ю. Удачі тобі у твоїй спортивній кар'єрі. I'll do my best. Супер.